України з гостив на зернів ідуть на ворогів. Плита в нас біль за долю України з гостив на зернів ідуть. Ми, бійці 105-го прикордонного загону імені князя Володимира Великого, працюємо на україно-російському та україно-білоруському кордоні. Кожного дня ми бачимо, на чому пересувається ворог. Це якісь розбиті уазики, занедбані камази, шишиги і так далі. На чому пересуваємось ми? Це сучасна техніка, яка дозволяє проходити нам різні погодні умови та різні ландшафти. В ній ми почуваємо себе захищеними і можемо захищати вас. Слава Україні! Героям слава!